Бажаю здоров'я! Сьогодні 26 липня 2024 рік і у нас огляд бойових дій на напрямках Часів Яр та Кліщіївки. Також вперше за рік зможу відповісти на питання, відповідь на яке я уникав майже рік. Та ще декілька цікавих фактів дивіться у цьому відео. Сьогодні почнемо з Часів Яр. За тиждень лінія фронту не змінилась, ворог ніде у нас не просунувся. Так, постійно йдуть такі короткі атаки невеликими групами, які хочуть перетинути канал Сіверський Донець-Донбас. Ворогу це не вдається. Постійно обстрілюються Часів Яр з усього, що можливо. Це каби, урагани, міномети. Просто там все грохоче, немає такої хвилини, щоб щось не прилітало. Також, що змінилось, то ворог зі своєї сторони мінує дороги, там, де можна пройти не через канал, а, наприклад, через дорога, яка йде на Костянтинівку з Бахмута, то там ворог мінує. Поодинокі такі виходи, вони беруть протитанкову міну і швидко чик положили. І так вони кілька разів на день отак мінують ці дороги, там, де ми можемо швидко проїхати своєю броньованою технікою. Не знаю, для чого це вони роблять. Можливо, для того, щоб ми швидко не зробили контратаку якусь позиційну. І якщо вони так роблять, то, мабуть, вони не збираються технікою йти по цим дорогам. Ну, будемо дивитись, що тут буде далі на Часовому Яру. Кліщіївський напрямок – це у нас Андріївка та Кліщіївка. За тиждень теж лінія фронту не змінилась. Ворог ніде не просунувся. І тут теж йдуть постійні такі атаки по 3-5 чоловік, переважно вночі у них групи. Вони питаються пройти, десь зайняти якусь позицію. Також вони використовують досі плащі від тепловізорів. Ну, хочу сказати, це дієво. Їм вдається пройти дуже багато. І там, коли ми вже їх бачимо, тоді вже наносимо своє ураження. Також у них дуже щільно використовується контрбатарейна робота по нашій артилерії і протипілотна. Проти пілотів БПЛА вони висікають, де наші пілоти, де вони забирають мавіки, від кіля вони взлітають і мінами закидують ці площини. Також на цьому тижні ще тут нарисувала ще одна проблемка – це ворожі диверсійні групи. Ці групи по 2-3 чоловіка. Вони проходять або впритул до нуля, де у нас стоїть КСП, спостережний пункт, або навіть заходять у тил і там намагаються працювати. Чому це відбувається? Справа в тому, що це типу спецназу, 2-3 чоловіка, вони гарно озброєні, вони вивчені і роблять дуже все правильно. Вони проходять за допомогою аеророзвідки своєї. То цю групу постійно веде Мавік, він по рації їм каже там 20 метрів вперед, 30 градусів направо, там ще кудись, і постійно веде. Коли у Мавіка закінчується заряд, він каже маскування, я полетів на перезарядку. Він перезарядився, підлітає до них знову, і далі він веде по тим тропам, де у нас, ну, мабуть, мертві зони, де ми не бачимо ні зі своїх спостережних пунктів. І, ну, не знаю, чому аеророзвідка наша цього не бачить. Ну, дуже багато факторів таких. Ну, якщо це професіонали і йдуть не просто так навмання, а їх ще веде аеророзвідка, плюс у них і GPS, і карти, і все це вони знають, де хто знаходиться з нашої сторони, то ним вдається це пройти. То зараз займаємося тим, щоб всі ці шляхи виявити і щоб ДРГшні ці групи не проходили до нашого тилу. Ну і сьогодні розповім
відповідь на питання. Мене постійно запитували на всіх телеканалах, журналісти, і взагалі питають, ну що, вам снаряди дають, снарядів вам вистачає на артилерію, на все. Ну, вперше хочу вам сказати, снарядів у нас вистачає. В 10 разів десь їх більше стало. Різні снаряди – це уламкові, кумулятивні, і дим, і для дистанційного мінування. Усе є, усе в достатній кількості. Вперше за рік це я можу сказати, що по боєприпасам на артилерію у нас питань немає. Але є і ложка дьогтю в цій гарній справі. Справа в тому, що деякі партії, що до нас надходять, щоб ви розуміли, до нас приходять комплекти, це сама боєголовка, порохові заряди і підривник. Підривник – це який накручується на саму боєголовку, так що простіше вам все розповісти. То в деяких партіях цьому підривнику 70 років. 70 років, і у нас по інструкції, якщо йому стільки років, ми його застосовувати не можемо, тому що він із-за того, що такий старий, він дуже чутливий і дуже багато відсотків, що при пострілі може розірвати ствол гармати. То це, не знаю, це питання до тих, хто, по-перше, закуповує такі снаряди з таким взривателем, що неможливо використовувати, а якщо використовувати, це просто техніка просто розірве її. Ну, ладно, там ствол розірве, а коли там люди всередині машини, то розумієте, що буде. То є ж якісь специфікації, де пишеться рік виготовлення, чи пройшли вони додаткову перевірку, чи була комісія, яка дозволила саме ці взривателі використовувати. Вони вже за 70 років вже такі тряхлі стали, що і трошки і там вдарити, і вона взірветься. А якщо при пострілі в гарматі, то вона від цього пострілу тільки може здетонувати. Ну і не тільки питання для наших, хто це закуповує, а ще й до американських партнерів. Так, я розумію, присилають нам усе, щоб не витрачати кошти на утилізацію таких боєприпасів. Але ну, зробіть якусь перевірку, зробіть комісію, яка кожну партію перевірить, і можна її використовувати, не можна. Якщо не можна, ви нам не відправляєте. Якщо можна, то з відповідним сертифікатом відправляйте, щоб ми могли вже все це використовувати. То отака ще у нас проблемка нарисовується, але зараз є чим стріляти. Стріляємо небагато, тому що нема таких цілей. Навали таких атак немає на нашому напрямку, все поодиноке. То ми те, що нам видають на день, ми використовуємо лише відсотків 25. То все це накопичується, все це є, і коли піде навала, то у нас є чим працювати. Деякі просто скажуть, а якщо у вас тут вже багато снарядів, все це ми можемо йти в атаку, перемагати і так далі. Чи вистачить цих боєкомплектів для того, щоб піти в атаку і щось перемогти, я вам відповім ні. Ви повинні розуміти, що ворог у нас дуже міцний, і він як мамонт, який біг по льду, його призупинили військовим методом та санкціями, він починає відтормажуватись, але він по цій кризі він повзе і проходить кожен день по різним направленням, він повзе і все робить для того, щоб захопити по максимуму нашу територію. То усі балачки на телеекранах, що у нас там якісь будуть, може бути, перемовини, що війна там закінчиться за 3 місяці чи до кінця року, всіх це розхолоджує, всі перестають там допомагати, донатити і все робити для того, щоб ми воювали, і просто розхолоджується все. Ні, ворог, він повзе і має успіх. Це потрібно констатувати і казати усім. Не треба чекати того, що щось колись може бути, і перемога у нас настане просто в одну мить. Такого не буде.
Що по прифронтовим містам, як Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ. Постійно прилітає. От учора вночі дуже сильно обстріляли Костянтинівки зі ствольної артилерії, із градів, ураганів. Там по приватному сектору дуже щільно все прилетіло. Сьогодні вранці каби прилітали і в район Дружківки, і в район Краматорська. То ворог постійно обстрілює мирні міста. Як тут люди живуть? Ну, я не знаю, як вони тут заробляють гроші, але тут їм палки в колеса ставлять ще так. Те, що я бачив, там, допустимо, у Костянтинівці та Дружківці, муніципальна поліція до кіосків під'їжджає і починає щемити їх за те, що вони там незаконно поставили кіоск. А я хочу сказати, що люди не знають, що робити, і прямо біля свого подвір'я із того, що є, там ліплять кіоски, продають і каву, і там шаварму роблять, чи ще щось для того, щоб як-то заробити копійку. Зрозуміло, нічого не реєструють, але їм потрібно за щось жити. То замість того, щоб якісь там олігархів щемити за те, що вони там мільйони ворують, вони причепили до цих кіосків і починають цих бабушек, дідушек щемити за те, що вони незаконно поставили ці кіоски і там продають каву. Там військові у них п'ють там Я не розумію, до чого це йде, навіщо так робити з цивільним населенням. То, якщо там хтось дивиться, прошу прокуратуру там як-то зробити мораторій чи податковий для того, щоб не перевіряти у прифронтових зонах саме там підприємців чи хтось питається заробляти, бо дуже багато стихійних ринків з'явились, там бабушки продають продукти, які вони виростили на городі, все це вони виносять, все продають. Що, давайте їх щемити. Кого ви щемите, блін? Тут люди і так не знають, що робити. Може там через 10 хвилин до них прилетить снаряд і не буде у них і домівки. А так ви і хліб у них заберете, і всю надію. І мене просто слів не вистачає, що таке відбувається в прифронтових зонах. Дуже така кринжова війна, дуже багато робиться того, що не приведе нас до перемоги. Там у містах робляться дороги, квіточки висаджуються, витрачаються кошти. Коли там у нас приліти в якесь місто, то комунальщики швидко прибігають, все замітають, хлоп-хлоп позабивали, нічого у нас не відбувається. Все чисто, нічого не прилітало, все гаразд. Замість того, щоб робити ще оборону у районі бойових дій, рити окопи, бліндажі, ставити там зуби дракона чи ще щось. У нас таке не робиться. Просто витрачаються гроші марно. Марно, і всі кажуть, а як ви хотіли, потрібно ще комунальщикам же ж гроші платити, щоб вони там щось робили, бо це ж люди, їм потрібно щось заробляти. Та їм не буде скоро працювати де, просто розхерячать усе місто, і всі ці квіточки, які вони садили, вся дорога, все піде просто у повітря. І як ми зможемо перемогти? Не знаю, як це достукатись до усіх. Всі продовжують це робити. Гроші витрачаються не по призначенню, коли у нас іде війна. Ну, я сподіваюся, що ми переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.